Розпочинаємо ми наш огляд саме із території Боліт або Московії, бо ж нагадаю, що нещодавно з'явилася петиція про те, аби Російську Федерацію на Московію й перейменувати. Ну і поговоримо про те, через що цього разу скаржаться пропагандисти. Я нагадаю, що торік, десь у цих числах березня, вони розповідали про те, як у них все йдет за планом, як у них все хорошо, ну, Київ за три дня не взяли, як вони оце нам розповідали, но нічого страшного. Виявляється, за рік повномасштабного вторгнення наратив нічого страшного уже не працює і доводиться людям трошки розповідати правду. Цього разу скаржаться, що не вистачає їм дронів. Давайте послухаємо. Вообще-то надо сказать, что мы проблему дронов пока не решили, наших дронов. И надо иметь в виду, что при всей напряженной ситуации и возможном действительно контрнаступлении Украины наши войска, наши армии, подразделения недостаточно пока вооружены и дронами, и антидроновым оружием. Год прошел, и вот этот недостаток не ликвидирован. А к сожалению, это... пока в большей степени вот этими небольшими дронами, которые имеют решающее значение, вооруженные силы, отряды, сражающиеся в зоне специальной военной операции, снабжает гражданское общество. Да, гражданское общество. И, к сожалению, ВСУ, в принципе, имеет преимущество с этим вооружением. И наши ребята несут потери именно больше всего от вот, использования дронов как наступательного и оружия. Поэтому это большая проблема. Не знаю, як пропагандисти взагалі говорять про гражданське общество, бо не знаю, чи на Росії взагалі розуміють, що цей термін означає. Але так, знаєте, святе діло було взимку кожного разу, коли Росія обстрілювала українську енергоструктуру, і ми з вами сиділи без світла, а подекуди й без води, допоки наші енергетики та комунальники працювали над тим, аби от залагодити наслідки руського міра, як вони це називають, то от скидалися на різні баночки, на помсту скидалися, на чорну скриньку теж скидалися. То було святе діло допомогти якось українським силам оборони для того, аби вони нищили того ворога, ворога, який знущається над українським громадянським суспільством. Але ви не подумайте, на Росії, в принципі, розуміють, що їхній волонтерський рух достатньо слабенький. І тому тамтешні пенсіонери вирішили допомогти бійцям Російської Федерації. Вони передали особистий автомобіль воїнам. От зараз ви бачите, як виглядає ось цей особистий автомобіль. Знаєте, іноді наші ось ці вживані автівки корчами називають. Ну, я тоді не знаю, як назвати оце, що ми зараз на екрані бачимо. Це вже не корч, це щось набагато гірше. Але нещодавно, вони десь там, якісь депутати, ще й «Жигулі» передавали на фронт. Яка країна, така і волонтерська допомога. Ну, а замість дронів вони, мабуть, передають «Голубів». Ну, не знаю, як це виглядає. Просідає фронт у росіян через те, що їхнє суспільство не настільки зацікавлене у цій так званій спеціальної воєнної операції. А ті, що хотіли хліба і зреліщ, як на Росії це називають, вони цього не отримали, тому що війна триває набагато довше, ніж їм обіцяли. І от допомагати, а допомагати за що? А що відбувається взагалі на території України? То тут з НАТО воюють, то НАТО воює з Росією, то воюють вже з українцями, там нещодавно Пригожин говорив, що ж взагалі відбувається, кому допомагати і навіщо. Ну, але це справи росіян, тому ми нічим не можемо їм помочь.